У Кам'янському склали присягу співробітники служби судової охорони. Вони охоронятимуть суди та слідкуватимуть за порядком на засіданнях. Відповідатимуть за безпеку відвідувачів та учасників у процесі. Відомство взяло під охорону три судові установи міста. Всі хлопці та дівчата, які сьогоднішнього дня прийшли до служби, до міста Кам'янського. Служба судової охорони – відомство молоде. Його створили в Україні торік. У грудні 2019-го працівники взяли під охорону перші судові установи Дніпра. Тепер під опікою і суди Кам'янського. На урочистостях представники місцевої влади та державної судової адміністрації розказали, ця служба охорони – один із найважливіших елементів судової реформи. Професіоналізм, відповідальність працівників служби – запорука ефективної роботи системи правосуддя. Хочу вас поздравити з знаменательним событием, з прийняттям присяги на вірність народу України. Я хочу бажати вам успіхів у вашій нелегкій і опасній роботі по обеспеченню охорони наших судебних установ. Я желаю вам благополучия, желаю вам всього самого лучшого, щоб Робота вам давалась легко. Після урочистостей співробітники служби охорони продемонстрували свої професійні навички. Зокрема, показали порядок супроводу підзахисних і свідків. А також тактику дій підрозділу швидкого реагування. Можна було ознайомитися з екіпіровкою та спецзасобами, які є на озброєнні служби. Альона В'єтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».